Суддівська еліта чи корупціонери-служителі Феміди обирають своїх делегатів до етичної ради суддів. У громадськості виникли питання. На тлі Кремля – вітання з 9 травня, жарти щодо українізації. Такі дописи в соцмережі колекціонує син кандидата в члени етичної ради суддів Гліб Сотников. У профілі вказує, що мешкає в Росії. А в його батька, судді Північного апеляційного господарського суду Сергія Сотникова, громадська організація «Де Юре» нарахувала колекцію залітних квартир та гаражів, вартість яких перевищує офіційні доходи судді. На співбесіді до етичної ради Сотникова запитують, чи має держава давати суддям службове житло. Ваше відношення взагалі до отримання службового житла? Це має бути навіть не службове житло, а житло, яке передано в власність. Яке майно у вас є? Чи все воно в декларації? Все, все майно. Яке у вас є майно? Все, все, яке є, все в декларації. Скільки квартир маєте? Ви бачите, я маю одну квартиру, не приватизовану. Крім Сотникова, Рада суддів висунула до етичної ради ще семеро своїх кандидатів. Половина з них мають сумнівні статки та ухвалювали незаконні рішення, вважають у фондації «Де Юре». А тому не можуть бути інспекторами з доброчесності, які перевірятимуть Вищу раду правосуддя. Це орган, що призначає та звільняє людей у мантіях. Серед них є гідні, справді. Хочуть обрати трьох дуже негідних. Є претензії до майна. Це майно не можливо було набути лише на суддівську зарплату. Перевіряти репутацію Вищої ради правосуддя хоче і суддя Київського апеляційного суду з 30-річним стажем Юрій Трясун. Мій стаж роботи, мій життєвий досвід дозволяє мені працювати в етичній раді. У членів ради суддів питань до кандидата не виникло. Натомість екс-член громадської ради доброчесності нагадує, Трясун у 2016-му відпустив із в'язниці беркутівця Олександра Білова, якого обвинувачували у вбивстві трьох майданівців. Потім той утік, але є і інший цікавий факт. Виявляється, рідний брат пана Трясуна, він у часи Майдану працював командиром підрозділу Беркута у Київській області. Виходить, що суддя, рідний брат якого, ну фактично, ймовірно, причетний до таких подій, він відпускає його колегу з-під варти. Втручався в роботу суддів, замішаний у легалізації незаконного будівництва у Харкові, та ще й намагався змінити дату народження, щоб не йти з посади. Такі гріхи громадські активісти помітили за суддею у відставці Володимиром Сіверіним. Його одна з дочок отримала удар шестикімнатну квартиру площею 220 квадратних метрів на центральній вулиці Харкова. За делегатів голосують таємно. Члени ради суддів мають поставити галочку навпроти трьох кандидатів. Інспекторами доброчесності членів Вищої ради правосуддя до етичної ради відряджають суддю Верховного суду Льва Кишакевича, брата екс-беркутівця Юрія Трясуна та харківського суддю у відставці Володимира Сіверіна. І ще одну резервну кандидатку – суддю Тетяну Чумаченко. Ми обрали з тих, хто був, на нашу думку, найкращих. Я закликаю поважати наш вибір. Фактами є вироки і судові рішення, а не окрема інформація досить однобічно висвітлена. Звільняти чи ні доброчесного члена Вищої ради правосуддя – вирішальне слово за трьома членами етичної ради, яких уже делегували міжнародні організації. Ще троє будуть від ради суддів. Досі українські служителі Феміди старт судової реформи саботували. Вважають, повинні мати рівні права з іноземними делегатами. Перевірити цю норму на конституційність минулого тижня Верховний суд попросив Конституційний. Якщо той стане на бік суддівської спільноти, реформа може загальмувати. Ганна Рибалка, Іван Лєміхов, 5 канал.